Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців ХХ століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. Століття кріпацтва та відсутність власної держави підірвали в українцях підприємницьку ініціативу. Андрей Шептицький активно підтримав розвиток кооперативів, які об'єднували людей для спільної вигоди та взаємної допомоги у сільському господарстві, промислах, торгівлі. Він заснував ліцей, організував школи та курси, які навчали ефективно господарювати. Купував кооператорам автівки та поручався за їхні кредити у банках. Спільними зусиллями у 30-х роках українці Галичини контролювали цілі сегменти економіки Польщі. Нехай будуче покоління візьме у свої руки промисел і торгівлю. Бо бідний той народ, що не має свого промислу, а торгівлю в ньому ведуть чужинці.